велика помилка вважати, що Туреччина на боці Росії. І це не так. Я був присутній на 2 зустрічах президента України з президентом Туреччини цього року. Кожного разу президент Туреччини каже про Крим, каже про кримських татар. Тобто це якраз та тема, яка пов'язує 2 держави, окрім всіх інших. І це те, що ми маємо використовувати в обидва боки. І для налагоджування відносин і покращення відносин між нашими державами, і для того, щоб використати можливості Туреччини для тих завдань, про які казав президент. Тобто, щоб Крим залишався на порядку денному, будь-які посилення Росії в Чорному морі, зокрема, російський флот, зокрема, володарювання над Кримом і тим більше над Херсонщиною, Одещиною, в кінці кінців вдарять по спроможностях і потужностях і військових, і інших Туреччини в Чорному морі. Зараз Туреччина номер 1. І я їм постійно кажу, не забувайте власну історію. Росія ніколи до вас не мала гарних намірів. Розправляться з нами, перейдуть до вас. Будьте впевнені, Росія, вона так думає, вона завжди так працює.